Деля, може ти шампу їм тримати, це зараз. Ще й тушіться далеко. Дивіться, зараз відбувається мишу на кону. Браво, море, як ти ніколи за тебе, любимо. Ти родина така правіщима. Сіте зараз, мій сіт. Сіте зараз. Ця мама ті володина, танцю-танцю. Ну, потім фаворит танцю грандера, твоя мама. Не може. Поверіна, просто бімба, поверіна. Дякі дивим, весела, що мама лей. Ще ріва контролори, ки не сіє ні ла куча. Емори мій. Що сіється, ки ця моя бімба? Я бімба дила мама, що валяє? Сіє піпіна. Емори мій.